У цехах компанії «Шервол» використовують натуральну вовну українського та закордонного походження, а також сировину, що вже була у використанні. Вживані речі купують, очищують та розволокнюють, аби подарувати їм нове життя. От ця шерсть – це йде по комольній цепочці. А от ця італійська технологія, ми під цю технологію і обладнання в Італії купили. Вживану вовну обробляють за допомогою італійського обладнання. Включаємо фрезу. Воно вже змішалося, однородна маса вийшла. І тепер ми перекидаємо на робочу вали туди. Далі сировину змащують розчином і відправляють на прочісування. Тепер і прочос, другий прочос, третій прочос, четвертий прочос. І далі, значить, кінечний результат у нас – це рівниця. Рівниця – це поки що слабка вовняна нитка, з якої виготовляють пряжу. Її скручують і туго змотують, аби матеріал ставав міцнішим. Перематуємо із маленьких початків, перематуємо великі бобіни. Тобто, робимо нитку без узла. Смотрите, як це все відбувається. І виходить з'єднання без узла. Натуральна шерсть, що не була у використанні, проходить дещо коротший шлях обробки, але зрештою після скручування перетворюється на пряжу. Після цього в роботу вступає ткацький цех. На всіх етапах виробництва використовуються лише якісні та безпечні матеріали, запевняють працівники ТОВ «Шервол». Я даю гарантію, що він якісний. Я бачу, як всього воно робиться. Ми це все перевіряємо. Ми перевіряємо на розтяжку, ми перевіряємо його на усадку. Ми це все перевіряємо для того, щоб воно якнайбільше довше служило. Завершальний етап виробництва відбувається в оздоблювальному цеху. Готові вироби переглядають, фарбують, перуть і сушать. Для того, аби і темпи виробництва, і якість готового продукту були високими, компанія оновлює техніку, а працівники регулярно підвищують кваліфікацію, зокрема за кордоном. Робочі, ткачі, допоможники майстерів постійно проходять повищення кваліфікації, тобто кваліфікації дуже високі в легкій промисловості. Компанія виготовляє тканини, пледи і ковдри з шерсті і напівшерсті. Продукцію реалізують в Україні, відправляють на експорт. І ще один напрямок роботи – виробництво матеріалів та ковдр для оборонної галузі. В этом году мы выиграли 4 тендера. Один – поставку одеял для пограничников, второй – поставку одеял для Минобороны. Під час робочого візиту потужності виробництва компанії «Шервол» оглядають представники сумської митниці. Дане виробництво є одним з бюджетоутворюючих підприємств в області. І в рамках взаємодії з бізнесом ми постійно проводимо такі зустрічі з найпотужнішими виробниками, які дають робочі місця. Виробництво розширюється, нарощує потужності і розвивається. І з боку митниці всі питання, які виникають у підприємства, ми намагаємось вирішувати. Щомісячно, розповідає керівник «Шервол», компанія сплачує від 15 до 20 мільйонів митних платежів. Тож є одним з найбільших платників податків регіону. У планах – суттєве розширення виробництва. Були в Бельгії на переговорах за ткацькі станки, в Італії. Зараз поділились, купуємо італійські ткацькі станки, будемо міняти 10 штук. Потім купили мотельну машину в Германії. Зараз зробили предоплату, в грудні місяці має бути поставка. Зараз ведемо переговори, хочемо додати ще, закупити цепочку опонентів, нам треба закупити ще 5 одиниць обладнання, і ми тими ж самими людьми увеличимо випуск, випускаємо продукцію. Але закупівля такого обладнання коштує чимало грошей, пояснюють у компанії, тому розраховують на підтримку держави. Є такий закон, що ми можемо отримати відстрочку платежу по НДС при розтаможці обладнання. Ми теж хотіли звернутися, тому що там обладнання буде немало грошей стоїти і будуть великі платежі. Представники митниці обіцяють індивідуально розглянути питання відтермінування податкових платежів компанії після отримання необхідних документів.